Я вітаю вас, друзі, на телеканалі «Правда тут». Час програми «Паралелі». З вами Ольга Ксьонц. Сьогодні ми маємо змогу проаналізувати, які ж дороги будувалися у 2018 році, якої якості, адже громадські активісти провели відповідний моніторинг. А ще ми дізнаємося, як іде будівництво бетонних доріг. Нагадаю, що поки що їхня частка у дорожньому фонді менше 2%. І тим не менш, нещодавно з'явилася новина, що відкрита перша ділянка бетонної дороги в Україні. Отже, у нашій студії голова асоціації «Укрцемент», міністр з питань будівництва, архітектури та ЖКГ 2005-2006 років Павло Качур. Сьогодні в ефірі «Паралелей» політик Павло Качур. У 1990-1996 роках заступник голови Львівської міської ради народних депутатів. Народний депутат України 4-го скликання. Міністр будівництва, архітектури та ЖКГ України у 2005-2006 роках. У 2006 році радник президента України. У 2006-2008 роках голова Сумської ОДА. У 2007-2008 роках входив до складу РНБО України. Голова Асоціації виробників цементу України. Пане Павле, здравствуйте. Доброго дня. Давайте почнемо з аналізу доріг. Які ж вони, якої якості будувалися в 2018 році? Адже активісти з'ясовували, надсилали відповідні запити і цікавилися. Це дуже добре, завжди радісно, коли ти їдеш по хорошій дорозі. Інша справа, що ми ж тепер дуже прискіпливо на це дивимося і цікавимося все-таки, чи не доведеться їх потім в найближчому майбутньому ремонтувати. Так, то правда. Знаєте, ми не робимо свій власний аналіз якості доріг, які будувалися у 2018 році, але зато ми скористалися роботою громадських активістів, які в рамках проєкту УНДП робили такий контроль практично по всій Україні. Це дуже хороше дослідження, воно є у відкритому доступі, його можна буде подивитися. Що важливо, що в цьому дослідженні нема таких от політичних оцінок. Знаєте, як у нас кажуть, погані, хороші, і ніякий там. Дуже чітко аргументовано по кожній дорозі. Якщо є дефекти, є, показано, сфотографовано. Якщо є якісь тріщини на дорозі, показано, сфотографовано, вказано, яка дорога, який відтинок. Я вам скажу, що от для такого поміркованого аналізу це дуже хороша робота, тому що вона дуже конкретна, дуже практична і дуже корисна. Uh-huh. Тобто от вони приводять приклади, при тому це масові приклади в цьому дослідженні, коли здана дорога через 2-3 місяці має колійність, при тому колійність до 2-3 сантиметрів. Коли здана дорога, такою тотальною помилкою це, наприклад, облаштування узбіч, коли сама, так би мовити, ділянка узбіччя, яка передбачає для технологічних зупинок, зроблена неякісно, і ця дорога починає вже руйнуватися на етапі, умовно кажучи, першого року експлуатації. Вони приводять приклади, де погано зроблено водовідведення, де не нанесена правильна розмітка. Тобто, розмітку неправильно наносили? Так. А, до речі, де найбільше порушення? Ось, дивіться, цей громадський моніторинг за 2016 рік, дійсно, вся Україна, ось різні громадські організації. Так, скажімо, найбільше порушень? Ви знаєте, так не можна сказати, де найбільше, тому що там нема такої, знаєте, зведеної в кількісному плані, але там дуже гарно зафіксована деталізація. Тобто, практично по всій Україні вони знаходять факти, коли, знаєте, от для мене таким було цікавим, здана дорога, а через місяць йде латка така велика, вже покрита піскоструйкою, бо ця дорога на тому місці мала тріщини. І це таких фактів приводять дуже багато. Що це говорить? Це говорить фактично про те, що наші гроші, тому що гроші платників податків – це наші гроші, використовуються неефективно. І оце основна зараз суспільна дискусія, яка ведеться, як заставити тих, хто сьогодні займається ремонтом доріг, ефективно використовувати наші гроші і в результаті дати суспільству хороші дороги. І тому, коли, наприклад, з боку Асоціації «Укрцемент» ми пропагуємо тему бетонних доріг, то я хотів би сказати, що це не перше завдання нам збільшити продажі цементу. Чому? Тому що якщо навіть
половина доріг буде будуватися в бетоні, це всього-навсього 10% від ринку продаж цементу. Тобто переважно йде на будівництво? Цемент у нас йде в основному на будівництво. Тобто не критично для асоціації, не критично для виробників цементу в таких, так мовити, умовах, що це буде щось рятівним для галузі. Але це буде рятівним для наших доріг. Тому що от беремо 18-й рік. Ремонт виконаний з гарантійним терміном, є вже зрушення. Я думаю, що це і на підставі і наших зусиль. Уже сьогодні гарантійний термін від 3 до 5 років. А я нагадаю, що в 2017 році 80% доріг були зроблені з гарантією 3 роки. Другим таким важливим, знаєте, недоліком нашої системи будівництва доріг – це є поточний середній ремонт. Це таке українське ноу-хау. Але він має, наскільки я розумію, з 2020 року припинитися і буде розділення. От дякую за ваше запитання. Я би хотів, щоб ми цього торкнулися ще окремо. Це, знаєте, один із таких дуже мною шанованих будівельників-дорожників назвав це ганьбою українського дорожнього господарства. Чому? Тому що це не поточний ремонт і не капітальний ремонт. Це така, знаєте, суміш, яка дозволяє гроші витрачати так, як на капітальний ремонт, а відповідальності звужується до 3-5 років гарантійного терміну. Тому що якщо б ті самі гроші були використані на технологію капітального ремонту, то тоді, як мінімум, гарантія мала би бути 8-10 років. Оця гарантія, вона є дуже важлива для нас, для дискусії суспільної і для ефективного використання коштів. Чому? Тому що чим більше гарантія, тим менше суспільних грошей йде на витрати на цю дорогу. Компанія, яка це робила, повинна потім безкоштовно ремонтувати, якщо щось не так. Воно так повинно. Я вам хочу сказати, на практиці воно так не буває, але саме головне, що навіть якщо б вона робила, це все одно наші з вами гроші йдуть на цю дорогу. І нам треба оці, от, знаєте, постійні ремонти на дорогах звужувати і робити те, що буде надійно, що буде гарантовано, і такий підхід дає цементобетонні дороги. Але, пане Степановичу, зараз хочеться зрозуміти, дивіться, з одного боку так, є цифра, що менше 2% в Україні бетонних доріг, а за кордоном там може сягати 50%, наскільки я розумію, так? Так. А з іншого боку, і ви говорили про те, що всі дороги не можуть бути бетонними, ясно, що будуть Звичайно. І ті. Але якщо, давайте зараз закриємо тему по 18-му року, якщо на загал, то чому ці порушення були? Це суто, ми ж розуміємо, що різні компанії будували, і іноземці будували, і там навіть наглядові якісь були спеціальні компанії, які наглядали за якістю. Тобто це все дуже по-різному. Так, але на загал порушень багато все-таки? Дуже багато. І в першу чергу, якщо цей звіт подивитися, я його дивився весь, якщо цей звіт подивитися, є дві речі, які визначають. Це перше, це технологія вибрана неправильно. Що я маю на увазі? Тобто дорога, яка потребувала капітального ремонту, робиться по технології поточного середнього ремонту. Тобто це зовсім інша відповідальність, зовсім інший рівень. І друге, на що звертають дослідники, громадські дослідники в цьому проєкті, це невідповідність вибраного матеріалу. Тобто, знаєте, якщо б був якісно зроблений асфальт, якби був відповідної якості бітум, тих тріщин, тих розривів дороги, які сьогодні вони приводять фактаж, їх би не було. І оце, тобто, в нас невідлагоджена ще система нормального контролю за якістю з боку самого замовника. Mm-hmm. Бо не може громадськість брати на себе основну функцію контролю. Це має бути технологічний процес, який, умовно кажучи, передбачає роботу замовника саме за тим, щоб якість була проконтрольована належним чином. Дивіться, добре, тоді, я так розумію, що тепер кожен може зайти подивитися і робити свої висновки і вимагати кращої якості. До речі, цікаво, так. А тепер ще до бетонних доріг. Так, з одного боку, ми розуміємо, що всі не можуть бути бетонними, і це і не потрібно, тому що є різні ділянки і так далі. Але в мене ще ось яке питання. Так, прихильники бетонних доріг кажуть, що вони більш довговічні. Ви неодноразово говорили, що вони довговічніші. Але кажуть, що якщо вже у вас в цементі з'явилась тріщина,
то як це тоді ремонтувати? Тобто питання, а як часто їх треба ремонтувати, ось ці бетонні дороги? Знаєте, дивіться, сьогодні, от раніше, коли ці всі факти наводять з тих часів, коли технології були іншими. Сьогодні бетонні дороги так само ремонтуються. Я був присутній на семінарі, де показували, як це практично робити, так само ремонтуються, як і асфальтні дороги. Просто ремонт треба робити набагато рідше. І тому, коли ми сьогодні приходимо до популяризації цементно-бетонних доріг, ми не виходимо з питання цементу і не виходимо з питання, так би мовити, якості. Ми виходимо з позиції грошей, які потрібні на життєвий цикл. От сьогодні уже світ переходить на вибір варіанту через життєвий цикл. Будинки, мости, різні споруди, в тому числі і дороги, визначаються життєвим циклом. Для дороги це, наприклад, 30 років. Ну, то Омелян сказав, нової дороги, ділянка так, першої, якої, що до 28 років. Я говорю що про життєвий цикл, це гарантійний термін, Омелян каже. Але я кажу про життєвий цикл, тобто це дорога, яка без суттєвих вкладень коштів витримає період такий, де треба її потім суттєві кошти вносити. Так от, якщо ми перейдемо до аналізу дороги життєвого циклу, ви побачите, що ми будемо мати зовсім інший підхід до якості. Чому? Тому що той, хто буде робити, чи в бетоні, чи в асфальті, він буде розуміти, що в нього відповідальність не 3-5 років, а в нього відповідальність життєвого циклу. Чим добрий такий підхід для споживача? Тому що він передбачає, що ви не економите на старті, а ви економите на всьому відрізку. Так от я можу привести приклад, і ми його багато разів цей графік показували, що якщо ви підходите життєвим циклом, то як мінімум 60% коштів на дорогу ви тратите менше, якщо її робите в цементобетоні. Це дуже багато. З ремонтом, з перезаливкою, це дуже багато. І знаєте, найбільше для мене питання, чому ми цю цифру таку важливу, таку потрібну для економіки, вже не кажучи про те, що це 100% український матеріал, чисто економічно, що це 60% економії для бюджету, ми так тяжко проводимо через, ці урядові сходинки, і так важко добиваємося того, щоб це прорвати. Міністр Володимир Омелян сказав, що має початися ера бетонних доріг в Україні. А що це можна вважати, що це якось гроші більше почнуть виділяти саме на цей вид будівництва? Знаєте, я би хотів зробити комплімент міністру Омеляну, бо мені здається, що це дійсно той модерний міністр, який вміє думати категоріями великої перспективи і великих проєктів. Мені здається, що він перше вже переконався про цю вигоду, і він сьогодні, таким дуже важливим, я не можу сказати партнером, бо ми громадська організація, але він є таким патроном на цих будівельних дорогах. Я думаю, що з його допомогою цей процес піде набагато швидше. Ми дуже багато від нього отримуємо допомоги. І це дійсно так. Тобто, якщо ви маєте термін 28 років, а тут термін 3-5 років, то вже чисто на гарантії ви маєте в 2,5 рази економію грошей. А на початку, скажімо, кілометр будівництва асфальтної дороги і бетонної дороги, як відрізняється? Я хочу, щоб ми мали чесний, так би мовити, підхід. Так? Тобто, залежно від того, що ви хочете, от є 100 доріг. Ви завжди можете вибрати дорогу, яка буде дешевша в асфальті, і ходити з ним, як з прапором, казати, оця дорога дешевша. І можете вибрати бетонну дорогу в бетоні, і ходити з ним і казати, оця дорога буде в бетоні. Тобто є дороги дешевші в асфальті, є дороги дешевші в бетоні ще на старті будівництва. Я не кажу вже зараз про життєвий цикл, а коли ми рахуємо життєвий цикл, то практично 100% ви будете мати вигоду, якщо ви будете працювати в цементобетоні. А від чого залежить те, що навіть та ж бетонна може бути дешевшою на старті? А співвідношення ключове зараз в оцінці асфальтних і бетонних доріг – це є співвідношення бітуму і цементу. А, тобто асфальтно-бетонна вона тоді? Вона називається асфальтно-бетонна. Я навіть собі вибрав, бо ми робили таку підбірочку у
на початку року. Тобто ми шукали, ми зайшли на сайт Ковальського і подивилися важкий бетон, який годиться для бетонного, для бетонних доріг, скільки коштує? 2100. Зайшли також на сайт, де продається асфальт. І побачили його ціну – 2700 з копійками. Тобто оце вже визначає вам на старті різницю, що буде. Тобто при таких співвідношеннях точно, гарантовано, на самому старті дорога у бетоні буде дешевша. А скажіть… Тому що тона, от я ще раз кажу, куб бетону і тона асфальту. А тона асфальту – це всього-навсього 0,41 куба. Тобто, якщо ви тепер цей асфальт розстелите на дорозі, то за одну і ту саму ціну ви будете мати квадратний метр асфальту і 3,5 квадратних метри бетонної дороги. От звідки йде співвідношення цін. От звідки йде перевага уже на самому старті, що буде коштувати цементно-бетонна дорога і що буде коштувати асфальтобетонна. Тобто сьогодні співвідношення ціни бітум і асфальт із-за того, що бітум весь привозний, є таке, що економічно 100% вигідно будувати бетонні дороги. Але звідки з практичної точки зору сьогодні мають бути поєднані. Звідки везуть сьогодні бітум? Ми робили такий аналіз. Фактично, сьогодні бітум в нас є Білорусія, Польща, Словаччина, Румунія, але 100% нафта походження Росії. Тобто, якщо ми так будемо чесними, то ми повинні розуміти, що це, умовно кажучи, наслідки переробки російської нафти. Вони заходять до нас у вигляді бітуму. А другий цей, це я знову ж таки наголошую, що це кожна п'ята гривня, виділена на дорожнє будівництво, відправляється у нас за кордон як платіж за ввезений бітум. Я думаю, що ці цифри, вони все одно дійдуть до свідомості тих людей, які приймають рішення, тому що перше, що це ціна як за бітум, це весь імпортний матеріал, який б'є по нашій економіці. Друге, що це гарантійний термін, який, умовно кажучи, в 3,5 рази є більший при бетонних дорогах. Це ціна на протязі життєвого циклу, яка є краща, ніж в цьому. Ці аргументи економічні, тут не треба політики, тут економічні аргументи, які показують, нам вигідно, як суспільство, будувати цементно-бетонні дороги. Але я все-таки хотіла уточнити, так, а наш бітум, у нас же теж нафта є, він який відсоток займає в загальній кількості бітуму? Якщо ми візьмемо 2018 рік, подивимося по дані Держстату, ми побачимо, що український бітум займає 4,7% у структурі всього бітуму, який використовувався в Україні в 2018 році. 95,3% бітуму завезено за кордону і за це заплачено, умовно кажучи, валютою за поставку цього бітуму. Павле Степановичу, а якщо говорити про те, хто будує, скажімо, асфальтні дороги і бетонні, там асфальтно-бетонні дороги, це тому що ми ж часто теж обговорюємо це питання, і я так розумію, що це, не буду говорити, що переважної кількості, в мене немає цих даних, але часто це закордонні компанії. А хто тоді бетонні дороги буде будувати? Найкращий показник – це подивитися тендери, які оголошувалися на будівництво бетонних доріг, і скільки там було учасників. Тобто це перший показник, і це не тільки іноземні компанії, це наші компанії. Друге, ми спеціально, оскільки одним із аргументів було, що в Україні відсутня техніка для покриття, так мовити, бетоноукладчиків, ми спеціально зробили такий якби пошук і побачили, що в Україні є 10 бетоноукладочних комплексів, які готові працювати на те, щоб укладати бетон. І третя позиція. От якщо ви візьмете дорогу, так, то фактично тільки верхній шар відрізняється, чи потрібна техніка спеціальна для укладки асфальту, чи потрібна техніка спеціальна для укладки бетону. Все інше, десь приблизно на 70% основа, забирає грошей основа, яка йде однаково. Яка йде однаково. Але ще такий один нюанс, що якщо брати зараз технологію укладки бетону,
то один із видів технологічної укладки використовує асфальтоукладчики. Тобто використовується так званий сухий бетон з дуже невеликою кількістю води, і він використовує асфальтоукладчики. Тобто навіть техніку іншу не можна завозити, можна використовувати ту саму техніку. Тому, знаєте, от всі ці речі, що в нас нема кому, що в нас нема техніки, що в нас неякісний цемент, що в нас не це, оце все, так би мовити, вже навішано додатково тільки для того, щоб не порушувати оцю вже усталену практику. Ну, я би сказав так, може воно не гарне це слово, але дерибану суспільних грошей. Дивіться, але ми розуміємо, що для людей, в першу чергу, хороші дороги і для бюджету, щоб менше на них грошей йшло, а якщо йдуть, то щоб вони служили довго. Але ж я розумію, що це, по суті, дві сторони, які зараз ведуть між собою таку боротьбу. Ну, в хорошому... Чи з іншого боку, в хорошому сенсі це буде, якщо це вигідно для суспільства. Змагання. Я би сказав, краще змагання. Тобто є компанії, які виробляють цемент і теж хочуть будувати, хоч ви кажете, що для них це, по суті, буде заробіток 10% від їхнього загального заробітку, і тим не менш вони, звичайно ж, все одно зацікавлені. Тобто арбітром повинна бути держава, щоб прийняти рішення, зробити висновок, кому ж дати гроші на будівництво якої дороги. Так от, як цей процес зараз відбувається? Вас чують, скажімо, в Укравтодорі чи ще де-небудь? Знаєте, чому от ми зараз говоримо так ніби горохом об стіну про бетонні дороги? Тому що сьогодні в Україні діють, це таке слово спеціальний класифікатор, а для популярного це таке правила дорожнього будівництва, так? І вони затверджені таким чином, що ви навіть не маєте шансу будувати, раніше так, ремонтувати дорогу з використанням цементно-бетонної технології. Чому? Тому що існує практика поточного середнього ремонту, одним із пунктів якого твердить, якщо у вас дорога є в асфальті, то ремонтувати її можна тільки з використанням асфальтної технології. Оскільки в нас 98% в асфальті, то в нас, відповідно, 98% буде ремонтуватися з використанням асфальту. І от ми хочемо, щоб з 1 січня 2020 року, коли має увійти вже розділення, тобто нарешті сподіваюся, що ми як держава поховаємо це ганебне явище поточний середній ремонт і будемо мати капітальний ремонт як основу для будівництва. І він передбачає змагальність. Тобто на рівні ТЕО йде аналіз, і якщо ця дорога аналіз показує, що її дешевше будувати в асфальті, вона буде будуватися в асфальті. Якщо вона дешевше в бетоні, її мають будувати в бетоні. Оце так би мовити, той ключовий, той рубіж, який має показати, що має бути, настає змагальність. І очевидно, що тоді ви не почуєте від цементників, що давайте будувати в бетоні, коли аналіз показує, що цю дорогу будувати дешевше в асфальті. Але зато ми точно знаємо, що будуть дороги, які дешевше будувати в бетоні, і ми хотіли би, щоб вони будувалися в цих жорстких конструкціях, які використовують цементобетон. Ну, а поточний ремонт, він залишиться після 2020 року? Поточний ремонт залишиться. Знаєте чому? Він залишиться в силу тому, що це все, що збудовано в 2017-2018 роках, буде дуже швидко вимагати вкладення нових грошей. І воно буде вимагати, власне, вже тоді технології поточного ремонту. Що, ви їдете сьогодні вже по знову збудованих дорогах, я не знаю, чи ви ці приклади зауважуєте. Я їх дуже зауважую. Я зараз бачу це у звіті. Це в звіті. А я кажу, я їх бачу ще і реальності, коли ви їдете. Дорога збудована рік тому, а на ній вже тріщини або навіть, вибачте, ями, так? То от тоді така дорога буде підлягати, як називається, поточний ремонт. Тобто це приблизно 8 сантиметрів буде зрізатися, накриватися нове полотно, це поточний ремонт. Все, що буде вимагати втручання в основу, зміцнення основи, це буде виробитися по технології капітального ремонту. І от, власне, технологія капітального ремонту передбачає порівняння, передбачає оце, умовно кажучи, вибір кращого варіанту. І я думаю, що це тоді ми будемо мати зовсім інший результат в нашому дорожньому господарстві. Пане Степановичу, добігає завершення нашої програми, але щоб зробити висновок, то до якої кількості, скажімо, варто було би доводити частину бетонних доріг? Тому що перша ділянка бетонної дороги нової відкрита.
До речі, ви вже там побували чи ще ні? Я планую цього тижня туди поїхати. Мені самому цікаво стати на цю дорогу, побачити. Це нова якість, це вже нові технології, це вже новий рівень. Мені здається, що це от, ну, те, що, що показує, що якісь зусилля не проходять марно. Решетилівка Дніпро, так? Так. То Україні, скажімо, коли тепер варто застосовувати ці технології, в яких випадках саме будівництво бетонних доріг? Дуже важлива перевага бетонної дороги – те, що вона не дає колійності. Дуже велика. Враховуючи те, що в нас сьогодні зростають перевезення автотранспортом, і вантажні перевезення автотранспортом, нам треба визначити оці магістралі, які йдуть до портів, які йдуть до промислових центрів, де йдуть великі потоки вантажних машин, і нам треба такі дороги робити в цементобетоні, щоб машини їхали круглий рік, щоб не стояли в гарячу пору року на обочинах, або цілі дні чекали вечора, щоб проїхати наступні 100 кілометрів. Тобто нам треба підійти з господарською метою. І оці напрямки ключові великих навантажень, де йдуть зерновики, де йдуть металурги, де йдуть будівельники, основні навантаження на дорогу, їх вже сьогодні треба робити в бетоні, бо це окуповується і це дає вирішення великої проблеми. Тому що якщо ми сьогодні хочемо цю проблему вирішити тільки тим, що ми будемо транспорт зупиняти і контролювати, то я не вірю ні в контроль, ні в такі, знаєте, ні в такі підходи. Нам треба просто зміцнювати основу, а це, власне, технології цементно-бетонних доріг. По них можуть їхати вантажі уже ті, які сьогодні потребує промисловість, які потребує народне господарство. Тому я думаю, що це в першу чергу. А звичайно, друге, я думаю, дуже з перспективою дивлюся на регіональні дороги, і особливо на рівні об'єднаних територіальних громад. Чому? Тому що це, як правило, невеличкі участки. 2-3 кілометри між населеними пунктами, між населеним пунктом і районним центром. Це ті дороги, де можна робити по спрощених технологіях і за менші гроші мати хорошу якість. Там нема великих вантажів, там нема великої інтенсивності руху. Там можна такі дороги зробити по спрощених технологіях, але мати гарантію і до цієї дороги не вертатися 25-30 років. Знаєте, для мене таким вражаючим прикладом було, коли ми американські компанії презентували свої технології, і коли показували, коли 12 сантиметрів бетону, і вони дають гарантію до 80 років. Знаєте, от я так дивишся, слухаєш, і думаєш, ти в якомусь кіно. Це не віриться навіть. Я думаю, що ми десь дійдемо до того. Ми ж пробивні, ми ж продоб'ємося. І все в нас вийде. І все в нас дякую, вийде. Дякую, що звітали сьогодні, Павло Степановичу. Дякую вам. Друзі, про якість будівництва доріг у 2018 році і про те, наскільки можна збільшити кількість бетонних доріг в Україні, ми говорили сьогодні з нашим гостем. Це був Павло Качур, міністр будівництва, архітектури та ЖКГ 2005-2006 років і голова асоціації «Укрцемент». Спасибі, що ви з нами. Будьте на каналі «Правда тут».